Ми особовий склад 1-ї стрілецької роти 238-го батальйону 129-ї бригади ВЧ-А40-98, місто Кривий Ріг. Звертаємося до вас з проханням провести службове розслідування щодо злочинного наказу командира ВЧ-А40-98 Папченко С.М. 30.03.2023 року на бойове розпорядження командира частини номер 41-11 ми здійснили марш. По приходу на місце, коли нам дали 30 хвилин на збір і відвозили на передові позиції для здійснення ротації 110-ї ОМБР без оголошення бойового розпорядження. По прибуттю на позиції між Новобахмутівкою та Красногригорівкою нас не забезпечили засобами зв'язку, засобами спостереження, артилерію, важким озброєнням, розвідкою та аеророзвідкою. Також не було організовано належного харчування та підвозу питної води. Евакуація поранених не була організована, а відбувалася власними силами. Заміна поранених не відбувалася. На зв'язок вище командування своєчасно не виходило та ігнорувало також становище на наших позиціях, що призвело до каліцтва та втрат серед особового складу. Ворог безперестану бив важкою артилерією та танками та мінометами, на що ми не в змозі були відповісти наявними у нас озброєнням. 8.04.2023 року, приблизно о 20-й годині вечора, наш командир Бенедюк О.В. віддав наказ про відхід для збереження особового складу. При відході наше вище командування на зв'язок не виходило і не дало нам ніякої підтримки, що призвело до втрат та каліс серед особового складу. Із цього вище сказано, висловлюємо недовіру командуванню ВЧ-А40-98 і вважаємо дії злочинними особисто Папченко С.М. Слава Україні! Героям слава!